Додому. А що за молот? О, я натрапив на тіло, обшукав його і знайшов оце. А ну, відпусти! Акуратніше! Він може щось коштувати! Музько! Є один незвичний шампусик, який я хочу купити. То гайда, купимо його! Казума, Казума! Я тут одну мантію бачила. І її купимо. Лишень помахаю чарівним молотком. Я більше ніколи не вийду з хати. Тільки задроти на кшталт мене місце в чотирьох стінах. Шкода, що молот загубили, але я рада твоєму поверненню до норми.